На календарі 23 жовтня. Розпочинаємо черговий випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі мова піде про таке. Відпустили під домашній арешт. Водію-вбивці змінили запобіжний захід. Перекриття дороги вимагають якісного ремонту. Потребує реставрації. Кам'яницька школа чекає відновлення. Кір не відступає. Пішли на канікули раніше. Фестиваль гончарства. Свято в Ужгороді. Іноземця, котрий насмерть збив школярку на Ужгородщині і намагався утекти, відпустили під домашній арешт. Судді виправдовуються, причин для цього достатньо. Одна з них – невиліковна хвороба водія. Тож чоловік не має права покидати квартиру, яку офіційно винаймає в Ужгороді. Як надовго горе-водій змінив сезон на комфорт, розкаже Тетяна Легеза. На пішохідному переході збив насмерть 15-річну дівчину і подався навтюки. За це Закарпатський апеляційний суд скасовує рішення першої інстанції тримання під вартою іноземця з Ізраїлю та присуджує йому цілодобовий домашній арешт. За цим вироком чоловік змінив СІЗО на комфортне орендоване житло. Підстав для пом'якшення рішення виправдовується в суді достатньо. Були сплачені кошти певні, сім'ї потерпілих, вони були взяті. Мова йде про хворобу, яка є невиліковною. І ми отримали також документи від слідчого ізолятора, в якому перебувала ця особа, що надати йому медичну допомогу будь-якого характеру не можуть. Щоб чоловік вдруге не накивав п'ятами та уникнув покарання, до нього застосували, запевняє Ганна Фазик, кош необхідні заходи. Застосуванням електронного браслету, крім того, було зобов'язано цю особу здати закордонні всі паспорта, тобто будь-які заходи вжиті для того, щоб ця особа не могла покинути територію України. Нагадаємо, після наїзду на неповнолітню іноземець намагався втекти за межі країни. На пункті пропуску Тиса його затримали прикордонники. Було затримано хлопця та дівчину, які відповідали вказаним прикметам. Після вчинення ДТП хлопець з дівчиною залишились у транспортний засіб і намагались виїхати за кордон на іншому автівці, яку вони зупинили вже перед пунктом пропуску. Це автомобіль марки «Мерседес» іноземної реєстрації, але водій лише за певну плату погодився допомогти їм перетнути державний кордон. Пом'якшений запобіжний захід триватиме до 15 листопада. Чи буде його продовжено, залежить від слідства. За смерть дівчинки та спробу втекти чоловіку світить до 8 років ув'язнення. Попався на хабарі. В Ужгороді при отриманні 200 доларів неправомірної вигоди затримали заступника керівника однієї з філій Державного банку. Вказану суму неправомірної вигоди посадовець отримав за розголошення відомостей, які містять банківську таємницю. Чоловіка затримали та оголосили підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – вимагання та отримання неправомірної вигоди службової особи, яка займає відповідальне положення. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Про це повідомила прес-служба прокуратури Закарпатської області. Прокуратура Закарпаття відкрила кримінальне провадження щодо рішення Ужгородської міської ради стосовно друкарні, яку влада Ужгорода вирішила демонтувати. Окрім того, міські обранці погодили передати її в приватну власність. Натомість у прокуратурі запевнили, що навіть ремонт друкарні обійшовся б місту дешевше, ніж сам демонтаж. За зловживання службовим становищем та підроблення документів поліція під процесуальним керівництвом прокуратури проводить досудове розслідування. Провадження зареєстроване 12 жовтня за зверненням однієї з громадських організацій. Візуальним оглядом приміщень, які згідно прийнятого на сесії міськради рішення підлягають демонтажу, не встановлено, що вони є настільки аварійними. Тобто їх експлуатація є можливою за умов проведення певних ремонтних робіт. За скоєна максимальна міра покарання, яка загрожує винним – це ув'язнення від 3 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років. Зі штрафом від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На 2019 рік заплановано понад 143 тисячі перевірок бізнесу державними органами. Про це повідомляє OpenTablet – платформа для роботи з відкритими даними. Найбільш поширені перевірки – від служби з надзвичайних ситуацій, служби з питань безпеки харчових продуктів і захисту прав споживачів, служби з праці. Найбільша кількість перевірок очікується у Київській, Харківській та Дніпропетровській областях. Найчастіше перевірятимуть підприємства, які займаються сільським господарством, оптовою торгівлею і надають освітні послуги. Крім приватного бізнесу, у цьому році перевіряти також будуть і державні освітні та медичні установи. Хоч ремонту й дочекалися, якісного покриття не отримали. У селі Жбурівці, що на Мукачівщині, ввечері 22 жовтня місцеві перекрили дорогу. Кажуть, фірма, яка проводить ремонт автошляху у бік Мукачева, робиться неякісно. Більше розкажуть мої колеги.
У селі Жборівці ввечері люди зібралися, щоб перешкодити ремонту дороги. Здавалося б, фінансування є, матеріал також. Проте, як каже кольчинський селищний голова Микола Дуб, за такі кошти робота має бути якісною. Мене покликали хлопці, що хочуть класти асфальт, а підсипки ніякої нема. Хочуть класти асфальт на листя, на грязь, на болото. Тому я під'їхав сюди, я поклав свою машину, не даючи дати класти асфальт. Дорожній фонд на ремонт дороги виділив 164 тисячі гривень. Також депутати селищної ради прийняли рішення додатково виділити ще 164 тисячі. Раніше люди самотужки, інколи з фінансовою підтримкою селищної ради, підтримували цю дорогу у більш-менш задовільному стані. Вперше за 11 років селищна рада зробила кошторис цієї дороги і виділила фінансування на належний ремонт. Нарешті ми, скажімо так, дочекались того часу, коли надіялись на те, що дорога дійсно почне асфальтуватися і асфальтуватися якісно. Але сьогодні ми бачимо, що робиться, і, звісно, люди вийшли в знак протесту на то, щоб не дозволити неякісно зробити цю дорогу. Подивіться, що ви тут підгребли? Що ви тут підгребли? Туй ніч! Туй ніч! Ніч! Але! Туй що? Туй, але! Дальше наш кан. Линцовка. Наш кан. Це клинцовка? Це наш кан. 3 сантиметри. Я по проекту. Що тут поцопали? Це наш камінь. Волим туй. Але! Грейдером розпустили. Тут кості взяли. Все. Робітники стверджують, що діють згідно проекту. У нас по проекту йде 3 сантиметри, ми більше зробили, 100 кубів, потім у нас 100 метрів ми більше робимо. І справа в тому, що ми приїхали, вже все, весь транспорт пригнали, у нас асфальт вже 2 години стоїть. Зараз асфальт наразі коштує немаленьких грошей, асфальт стине, застигає в машинах. І ми залишаємося нічим. Фірма, яка займається укладанням асфальту, зареєстрована у Черкасах. І селищний голова Кольчина закликає інших сільських голів бути обачними, співпрацюючи із нею. Я би рекомендував всім головам сільським селищних рад, мерам міст, хай вивчать дану фірму, черкаська фірма, яка кладе асфальт на дорогах Закарпаття, десь ви вивчить їх. Перевірте їх. Місцеві згідні чекати ще, лише щоб ремонт зробили належним чином. Нема проблем, ми почекаємо місяць, два, три, півроку, але ми повинні покласти такий асфальт, який би стояв. Я би не хотів, щоб ми клали, зробили цю дорогу на півроку. Я би не хотів, щоб потім наші діти десь проклинали і так далі. Наразі ремонт припинили. Жителі села чекають, що найближчим часом ремонт вдасться розпочати і здійснюватимуть його якісно. У Мукачеві 3 раніше судимих відібрали у перехожого барсетку з грошима та документами. Повідомлення про напад надійшло до поліції ввечері 22 жовтня. Від 58-річного мешканця Мукачева про те, що на нього напали невідомі, серед яких 2 жінки, і викрали барсетку. Менш ніж за годину підозрюваних затримали. Ними виявились вже судимі жителі міста віком 20, 24 та 40 років. Потерпілого ж забоями голови доправили до міської лікарні. Викрадені речі, мобільний телефон та барсетку з документами поліцейські вилучили. За фактом грабежу, поєднаного з насильством, у поліції розпочали слідство. Під час ремонту водогону у мікрорайоні Доси працівники МКП «Мукачеводоканал» знайшли вибухонебезпечний предмет – гранату F1. На місце події прибули представники Мукачевського відділку поліції, надзвичайники, піротехніки, які оточили район небезпечної знахідки. Фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління ДСНС вибухонебезпечний предмет вилучили. Тим часом рятувальники вкотре закликали мешканців міста бути обережними при виявленні підозрілих або вибухонебезпечних предметів. Алею Троянд на площі Злагоди в Мукачеві зрізали, аби оновити. Інформація про це з'явилась на сайті Мукачево.нет. Як повідомив начальник управління міського господарства Мукачевської міської ради В'ячеслав Гасинець, таке рішення було прийнято через поганий стан алеї, а саме пошкодженої кореневої системи. Такого висновку дійшли під час планової перевірки насаджень. Мукачевці просять не турбуватися, територію обіцяють оновити. Нагадаю, 22 жовтня наші колеги протягом дня намагались зв'язатися з управлінням міського господарства, аби з'ясувати, чому зрізали троянди, проте спроби були марними. Нова сучасна та простора. У такій школі вчаться дітлахи в Ужгородському селі Кам'яниця. Щоправда, так виглядає заклад поки що лише на папері.
Наразі учні трьох сіл гризуть граніт науки у холоді та аварійних приміщеннях. Процес реконструкції закладу зупинили ще в 90-х роках. З того часу працівники чекають на покращення умов. Більше про проблему – наш наступний матеріал. У селі Кам'янеця Ужгородського району учні місцевої школи вимушені навчатися в аварійній будівлі. Протікає дах, осідає фундамент. У такому стані споруда вже близько 20 років. Зараз, на даний момент, є документація, є пройдена експертиза, так? Але на даний момент вже треба робити корекцію цього проєкту у частині фінансового забезпечення. Щодня навчальний заклад відвідують 300 учнів. Школа розділена на три корпуси. З 89-го року все залишилося на папері, так? Школярі мріють про нормальні умови навчання, зокрема кажуть, незайвою була б спортивна зала і оснащені приладдям кабінети. Якщо погана погода, якщо зима, то ми не маємо можливості просто займатися фізкультурою. Ми фактично сидимо у класі, граємо там в шахи, або в нас якийсь теоретичний матеріал з фізкультури. І дуже часто якісь хімічні досліди ми не маємо змоги проводити, тому що я сама вчуся в хімічному кабінеті. Працівники школи кажуть, надії на те, що школа колись перестане бути аварійною, не втрачають. 90-х років дотепер у цій старій школі вчимося, в аварійній школі, не маємо ні спортивного зала, не маємо нормальних кабінетів, де би можна відповідно навчати дітей. Завжди в нас проблема з тим, що класні приміщення малі, ніде нема де помістити дітей, мусимо якось викручуватися, діти сидять за санітарними нормами. Скажімо так, не дотримуємося санітарних норм, тому що діти мають сидіти від дошки на відстані порядка 2 метрів, а в нас як вдається, як їх помістимо. Ну, поки у бюджеті шукають кошти на реконструкцію школи, учні вчаться як можуть, та й заздрістю дивляться на те, як в Україні відкривають нові школи. Із сподіваннями, що колись також будуть забезпечені належними умовами. А от у Хуському Вишкові капітально відремонтували дах на одному з тамтешніх дошкільних навчальних закладів. Тут замінили вікна та кілька дверей, тож в приміщеннях відтепер буде тепло та комфортно. А от найближчим часом обіцяють також оновити фасад будівлі. Тему продовжить Вікторія Василенець. Хуське Вишково змінюється. Наразі чепурять і один з місцевих ДНЗ, який знаходиться у пристосованому приміщенні. Це бувша колгоспна контора. Він у 73-му році був переданий під дитячий садок, і на той час ще у Вишкові працював ртутний комбінат. За його кошти було зроблено капітальний ремонт цієї колгоспної контори під дитячий садок. І від того часу, як такого капітального ремонту у нас не було. Дошкільний навчальний заклад почав функціонувати у 1975 році і мав тоді 8 дитячих груп. Нині тут виховується майже 200 дітлахів. Аби забезпечити їм якісні умови, найперше, що треба було зробити – відремонтувати дах. Вже на протязі останніх 10 років я займалася цим питанням, бо виникли відповідні проблеми. Дах вже своє відслужив. Час від часу треба було робити поточні ремонти. Значить, у нас це приміщення, де зараз ми знаходимося, взагалі завалювалася ця перегородка. І в 2011 році це було перше, коли ми зробили ремонт цього приміщення. У 2011 році, а згодом у 2016-му, за кошти селищної ради вдалося здійснити поточний ремонт покрівлі і відновити приміщення другого поверху, які були вкрай пошкоджені. Однак потреба у капітальному ремонті даху залишилася. Районний депутат Канюка Іван Васильович, який підняв це питання в районі, і депутатська група радикальної партії вирішила нам у цьому питанні допомогти. І у серпні місяці цього року було зроблено дах, а на початку вересня вікна на першому поверсі. Безпосередньо ми звернулися до лідера радикальної фракції Олега Ляшка в цьому напрямку, і на наше звернення були виділені певні кошти, це близько 1,5 мільйона гривень, які передбачають на заміну покрівлі даху, утеплення і частково заміна вікон та дверей. Вартість проєкту 1,480 мільйона орієнтовно. Ці гроші, частина вже використана, це 426 тисяч. Інша частина буде, наскільки я маю інформацію, до кінця року освоєна.
Ремонт відбувся завдяки підтримці радикальної партії Олега Ляшка. За кошт держави вже повністю замінено дах та вікна. Ще до кінця року ОДНЗ замінять двері та оновлять фасад будівлі. Нова конституція має створити умови для гідної самореалізації кожного громадянина України. Про це заявила Юлія Тимошенко на конституційному форумі у Вінниці, де зібралися місцеві фахівці та громадські діячі для обговорення запропонованого лідером Батьківщини проекту нового основного закону. На думку Юлії Тимошенко, нинішній критичний стан держави зумовлений тим, що всі 27 років найкраща частина суспільства була відмежована від реального управління державою. Нова конституція включить інтелектуалів у систему ухвалення стратегічних рішень національного рівня. Цей документ передбачатиме запровадження дієвих механізмів боротьби з корупцією, подолання монополій та впливу олігархів. Чиновники будуть підзвітними суспільству. Місцеве самоврядування буде дієвим. Виборний суд чесним. Згубне двовладдя президента та прем'єра буде знято. Юлія Тимошенко закликала усіх небайдужих долучитися до обговорення нової народної конституції, остаточний проект якої, на думку лідера, має бути готовий до президентських виборів, щоб новий глава держави одразу після інавгурації міг внести документ на затвердження на всеукраїнському референдумі. За підсумками вересня, Закарпаття третє після Києва та Київщини серед регіонів із найдорожчим соціальним кошиком. За даними офіційної статистики, за вересень 2018-го найдорожчий соціальний кошик у Києві, він коштує 1275 гривень, а найдешевший можна зібрати в Тернопільській області за 1057 гривень. Про це повідомляє генеральний директор Української асоціації постачальників торговельних мереж Олексій Дорошенко. Соціальний кошик – це усі продукти, які вважаються соціально важливими та ціни, на які підлягають моніторингу Держстату. Таких продуктів 31. До них входять хліб, молочні продукти, риба, масло, м'ясо, овочі та фрукти. П'ятірка найдорожчих регіонів виглядає так – Київ, Київська область, Закарпаття, Херсонська область та Чернівецька. Топ-5 найдешевших регіонів – Тернопільська область, Рівненська, Житомирська, Вінницька та Дніпропетровська. Володимир Гройсман розповів, скільки українських родин отримують субсидії. Органи соціального захисту населення можуть надати субсидії 7 мільйонам домогосподарств, і бюджет це витримає, повідомив прем'єр-міністр України. За його словами, нині триває процес оформлення субсидій на опалювальний сезон, і ті, хто вже отримав субсидію і не має тих обставин, які можуть вплинути на доступ до субсидій, автоматично отримують перепризначення. В Ужгороді триває прогнозований епідемічний підйом захворюваності на кір, проте спалаху цієї хвороби в місті немає. Відмічаються поодинокі випадки у садочках, школах та серед дорослих, повідомила прес-служба Ужгородської міської ради. У відділі охорони здоров'я підсумовують, в Ужгороді достатньо вакцин проти інфекційних захворювань. Вакцинація проводиться в усіх амбулаторіях загальної практики, сімейної медицини, міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Тому ужгородцям радять не зволікати, особливо зі щепленням проти кору. А от у Іршавському селі Білки через розповсюдження кору дітлахи пішли на осінні канікули скоріше на тиждень. Кір не відступає. На цей раз інфекційна хвороба дісталася села Білки, що на Іршавщині. Найбільше хворих зафіксовано серед школярів. Я навчаюся в Білківській школі номер 1. Уже з цього тижня я розпочав карантин. Взяли на 2 тижні. Однак керівництво школи називає це не карантином, а перенесенням осінніх канікул. Таке рішення прийняли у п'ятницю 19 жовтня. На той момент на лікарняних ліжках вже перебувало 22 учнів. У зв'язку з такою ситуацією у нас існує наказ відділу освіти від 19 жовтня 2018 року номер 389 про перенесення осінніх канікул з 22 жовтня 2018 року. І маємо такі якби рекомендації, що дирекція школи та класні керівники мають постійно вести контроль за станом захворюваності і інформувати відділ освіти. Пані Оксана каже, якщо за тиждень осіннього відпочинку інфекція почне відступати, починаючи з 29 жовтня навчання відновлять. Якщо ні, буде оголошено карантин. Однак, як нам повідомили в амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Білки, за вихідні кількість хворих збільшилася. На сьогоднішній день у нас зареєстровано 34 випадки захворювань на кір. Із них 26 школярів, які відвідують першу загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер 1. Із цих захворівших 6 дошкільнят і 2 дорослих. У всіх перебіг переважно легкого ступеню важкості,
Двоє госпіталізовано. Пані Оксана додає, інфекція вразила навіть щеплених людей, однак переважна більшість хворих вакцину ніколи не робили. І саме у них протікання кору найважче. Із тих, що захворіли на кір, є діти щеплені від кору, але в них захворювання протікає більш-менш легко. Три дні температура, висипка і все без ускладнень. Але діти, які взагалі не щеплені ні в рік, ні в 6 років, у них досить складно протікає. Може бути бронхіт. Наслідки можуть бути різні. Може бути запалення з досить важким таким перебігом. Може бути менінгіт. Пані Оксана каже, на ранніх стадіях кір можна легко сплутати із вірусною інфекцією. Тому часто хворі не звертаються до лікаря, намагаючись допомогти собі самостійно. Та враховуючи нинішній спалах захворювань, робити це категорично заборонено. Тож, якщо ви відчуваєте слабкість, ви втратили апетит, з'явилась нежить та підвищилась температура, одразу звертайтеся до медичної установи. Ну і позитивна інформація від українських спортсменів. Українська збірна на іграх нескорених у Австралії здобула третє золото. Цього разу з пауерліфтингу. 22 жовтня капітан української збірної Сергій Ільницький виборов золоту медаль з веслування на тренажерах. Нагадаю, перші ігри нескорених, засновані британським принцем Гаррі, пройшли у 2014 році в Лондоні. Цьогоріч у змаганнях беруть участь команди 18 країн – Афганістан, Австралія, Канада, Данія, Естонія, Франція, Грузія, Німеччина, Ірак, Італія, Йорданія, Нідерланди, Нова Зеландія, Польща, Румунія, Україна, Великобританія та США. А от в Ужгороді цими вихідними відбувся фестиваль гончарства. Захід пройшов у такому масштабі уперше. Музика, танці, смаколики та мистецтво об'єднали усіх гостей музею архітектури та побуту. Чи сподобалось свято жителям міста? Дивіться далі. Така життєва жилка така. Не знаю, як може такий великий океан глини. Близько 30 років художниця Юлія Рогова займається гончарством. Каже, цей вид мистецтва допомагає зануритися в себе, розчинитися та віддатися мріям. Нині допомагає опанувати гончарство маленьким закарпатцям. Учні діляться враженням. Обіймає ручками, щоб поставити глинку на центр. Чуваєш, як вона на центр стає? Помира виходить. Горщик для квіток. Да. Ти вже знаєш, для кого це буде горщик? Для мами. Це колобочки, не монстри. Монстри. То добрі монстри чи погані? Погані. Ого. Але поотвалили їх в добрих, усміхнених. Охочих створити з глини шедевр цими вихідними в Ужгороді у старому селі було хоч відбавляй. У Скансені розпочався перший фестиваль гончарства. Склалося все так, як бажалося. Напередодні були, звичайно ж, переживання, тому що ми чекали наше обладнання, матеріали, які до нас лише вчора приїхали. Майстерня успішно діє, як, можливо, ви вже бачили, що багато людей чекає своєї черги погончарити. Звичайно, плануємо розширювати географію нашого фестивалю, тому що фестиваль наш вперше. Майже 10 майстрів з краю та гості з сусідніх областей сіли за гончарські станки. А ось в старій корчмі на території села розмістили нове обладнання, яке музей архітектури та побуту виграв у грантовому проєкті Українського культурного фонду «Стежками традицій закарпатської кераміки». Андрій Зубенко, гончар, вже опанував новий інструмент. Чудово працюється. Я з ним попрацював 10 хвилин, і ми подружилися. Та не одним гончарством багатий фестиваль. На території села розгорнули прилавки готових виробів з глини, а частували гостей традиційними закарпатськими стравами. Є шашличок, є бограч, банош, рибка, колінка, картопелька під салом. Все смачного! Не обійшлось на фестивалі без музики та танців. Запалювали відвідувачів артисти закарпатського народного хору. Гості фестивалю кажуть, обстановка вражає. Все в найкращих закарпатських традиціях. Висловлюють побажання, що фестиваль стане традиційним. Дуже сподобалась така атмосфера. Ми пофотались, приїдемо до Запоріжжя і покажемо, що тут клас, клас. Дух Закарпаття відчувається з самого порога. Зразу він є там. Видно ж,
і закарпатський народний хор, його не впізнати, тут просто неможливо. Так що все класно. Сподіваємося, що фестиваль буде в майбутньому мати життя. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Карпатський біосферний заповідник – вирішення проблем, питання води, борги та станції. Таким побачили день сьогоднішній журналісти нашого телеканалу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Хай вам щастить, побачимось незабаром.